Чи збереже Житомир обличчя архітектурне? Громадські активісти знову б'ють на сполох та захищають центр Житомира від незаконного будівництва. Привабливі інвестиційні обрії. У Житомирі розпочали роботу над створенням індустріального парку. Розроблені проекти та підраховані перспективи дають всі шанси Житомиру поліпшити економічні показники. Зберегти духовність. У Житомирі громадські активісти розпочали духовне відродження і вже посприяли, аби діти побачили витоки творчості Тараса Шевченка. Побувати у визначних українських місцях варто. Це збагачує і кругозір, і душу. А ось які події збагатили цього тижня Житомирщину, розповімо сьогодні в інформаційно-аналітичній програмі «Акценти». Вітаю вас! Цього тижня громадсько-політичне життя вирувало, побільшало реалізації піар-технологій. І це логічно, адже наприкінці цього місяця країна обиратиме новий парламент. Політика проникла і у питання життєдіяльності міста. А відтак не обійшлося без конфліктів, непорозумінь і скандалу. Проект будівництва супермаркету АТБ на вулиці Київській, 6, став предметом для розгляду на засіданні архітектурно-містобудівної ради Житомира. Представники замовника приватного підприємства «Олеся» представили ескізи адміністративно-торгівельного комплексу в історичній частині міста. Проте ухвалити проект архітекторам ради завадили громадські активісти. Що захищає громада і чи є шанси, що в центрі Житомира буде естетичний і привабливий об'єкт, а головне – легальний? Про це Вікторія Лук'яненко. Антологія відносин громадськості, замовників будівництва та міської влади була складною із самого початку та триває вже другий рік. Величезне приміщення нагадує зараз ангар і зовсім відрізняється від того, яке зображене на архітектурному плані, кажуть учасники акції. Проте найбільшим аргументом звучала думка – будівництво насправді є незаконним. В історичному центрі міста. Я вважаю, при тому і я, і переважна більшість мешканців Житомира, підприємців, вважаємо, що ця будівля тут не має стояти. Зо два десятки громадян зруйнували частину паркану, який огороджував будівництво торгівельного об'єкту на розі вулиць Київська та Театральна. Предметом позову представників міської влади до ТРЦ «Олеся» було скасування права на користування земельною ділянкою на вулиці Театральна Київська. Юристи міської влади вважають, що забудовник самовільно змінив цільове призначення земельної ділянки. Проте забудовник не капітулює. Навпаки, цього тижня проєкт будівлі мали ухвалити на містобудівній раді. Ні, не можете розглядати офіційне звернення. Суть претензій, які висувають представники громадськості, припинити розглядати навіть можливість будівництва супермаркету АТБ у історичній частині міста з огляду на його незаконність. Ну як можна розглядати проекти зараз, якщо питання стоїть по взагалі законності використання земельної ділянки по цій адресі? Я зауважила, що да, можна розглядати ці якісь там ескізні проекти, але за іншою адресою, а не за не по адресі вулиця Київська, 6. Крім того, я задала запитання представнику замовника цих проєктів, чи може він зараз підтвердити те, що вони є правонаступниками, оскільки в 1993 році земельну ділянку надавали такому підприємству, як творче виробниця чи центр «Олеся», але воно було за рішенням суду ліквідовано. За словами активістки, земельна ділянка досі у володінні громади міста, тож подальшу її долю мають вирішувати житомиряни. Представник замовника будівництва наполягає на тому, що право на забудову, попри судову тяганину, підприємство має. І наша позиція така, що ми повинні законним шляхом вирішити ці питання. У нашого підприємства всі дозвільні документи і підтверджуючи, як право користування земельної ділянки, так і всі дозвільні документи, які дозволяють нашому підприємству здійснювати будівельні роботи. Однак наше підприємство для того, щоб мирно врегулювати якимось чином це питання, на сьогоднішній день будівельні роботи не проводять. Є досі дуже багато судових справ, які зараз проходять. І поступово наше підприємство ці справи виграє. Проти цього аргументу в активістів є контраргумент. Ці справи розглянуто Дніпропетровським судом, що зараз буде Дніпропетровський окружний суд вирішувати, що буде будувати громада в місті Житомирі. Це так, як ми будемо тут в нашому Житомирському окружному суді вирішувати, що буде будуватися в місті Дніпропетровськ.
конструктивного решения проблемы не намечается и в справах міської ради. Город предлагает альтернативные земельные участки. Письменно есть письменные предложения. В ответ мы получаем, не получаем никакой информации. То есть идет затягивание процесса. Затягивание процесса ведет к тому, что параллельно проходят суды в Днепропетровске, которые принимают сторону Олеся. Чиновник зауважує, що ухвала містобудівної ради має лише рекомендаційний характер. Проте намагання протиснути проект у дорадчому органі – це спроба забудовника отримати підтримку у місті. Вони хочуть розказати про те, що будівництво об'єкта буде осуществлено в дві черги. Перша черга – це будівництво непосередньо самого магазину АТБ з зміненими фасадами. При строительстве второй очереди это офисный центр. Но, как показывает практика, при строительстве, я думаю, первой очереди этого проекта на этом все и закончится. И мы таким образом просто-напросто узаконим строительство супермаркета в центре города Житомира. Виктория Лук'яненко, Олександр Данилюк. Спеціально для програми «Акценти». На попередній сесії Житомирської міської ради депутати прийняли рішення про створення індустріального парку, який збудують у районі аеропорту міста Житомира. Індустріальний парк займе площу 100 гектарів землі, і там зможуть розміститися 30 підприємств. Уже є й конкретний приклад. До Житомира планують перевезти завод з міста Алчевськ Луганської області, що виготовляє металеві листи. Окрім цього, підписано договір з інвестором про будівництво біогазової установки на полігоні твердих побутових відходів. То коли ж обласний центр стане економічно привабливим? Про це Олена Кучмій. Індустріальний парк – це визначена ініціатором певна територія, на якій учасники індустріального парку можуть здійснювати господарську діяльність. За словами першого заступника Житомирського міського голови Сергія Сухомлина, облаштування такого парку в районі аеропорту міста може створити понад 3 тисячі додаткових робочих місць. Паралельно ми ведемо переговори з Міністерством оборони о передачі 80 гектарів землі для того, щоб розширити цей індустріальний парк до площі 100 гектарів. Инвестиции на 1 гектар индустриального парка составляют от 1 до 5 миллионов долларов США. И в среднем на 1 гектар площади индустриального парка создается на 1 гектаре в среднем от 20 до 50 рабочих мест. В первую очередь город получит рабочие места. Город получит инвестиции. Невдовзі до міста Житомира перевезуть устаткування з Алчевського металургійного комбінату, що на Луганщині. Як пояснили журналістам, в тих умовах, в яких сьогодні перебуває схід України, Алчевський завод працювати неспроможний. Металеві листи виготовлятимуть в Житомирі. Практически решение уже принято о строительстве в городе Житомире завода по производству металлического листа с полимерным покрытием. Это инвестиции в районе 22 миллионов долларов. Аналогичный завод 2 года назад был построен в городе Алчевске. Это суперсовременное предприятие, единственное предприятие в Украине. На данный момент все понимаем, в каких условиях может работать инвестор в Алчевске. Поэтому вот с собственниками принято решение о переносе производства в центральную часть Украины. От ми змогли убедити, був вибран город Житомир. Ще одним інвестиційним проектом стало підписання договору про будівництво біогазової установки на полігоні твердих побутових відходів. Це дасть можливість перетворювати органічні відходи на біогаз для створення електроенергії і тепла. Біогаз для заправки автотранспорту та сільськогосподарської техніки. Город отримує улучшення екологічної ситуації, тому що це свальний газ, метан, який добувається з полігону твердих побутових відходів. Он не выбрасывается в атмосферу, это первый плюс. Второй момент, все мы, наверное, помним постоянные возгорания на нашем полигоне твердых бытовых отходов, особенно в летнее время. В этом году мы прошли более-менее нормально, у нас не было практически случаев возгорания. Но эта технология позволяет в будущем избежать возгораний на полигоне твердых бытовых отходов. Як свідчить світова практика, створення індустріального парку та залучення інвестицій в місті є одним з дієвих організаційно-економічних інструментів прискорення соціально-економічного розвитку регіону. Олена Кучмій, Юрій Киричук, спеціально для програми «Акценти». –
І про духовне не слід забувати. Творчість українського патріота та генія Тараса Шевченка вартує більш детального вивчення. Зрештою, пам'ятати та шанувати видатного українця слід не лише до та під час ювілею. І саме тому житомирські активісти розпочали організовувати екскурсії до видатних історичних місць, з якими пов'язана творчість Тараса Шевченка. Про екскурсію, яку варто оглянути кожному українцю, Дмитро Клименко. П'ять годин дороги від Житомира до Канева, і діти разом з батьками та благодійниками фонду «Надія є» прибули до першої точки маршруту – церкви, в якій прощались із Шевченком. Успенському собору у Каневі 870 років, і щодня сюди приходять сотні вірян. Далі – головний пункт паломників – Шевченкова могила. Чернеча гора. Тут у повітрі витає свобода. Свобода, яку так любив Тарас, і яка такою ціною сьогодні нами здобута. Шевченківський національний заповідник складається із трьох основних об'єктів. Це, власне, могила Кобзаря, Шевченківський музей та Тарасова світлиця. Біля могили діти прочитали декілька віршів Кобзаря та Лесі Українки. Гетьте думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота. Чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Потім паломницька група разом із керівниками музею поклала квіти до підніжжя пам'ятника Тараса Шевченка. І його поховали саме на цьому місці. Могила була менша, потім трошки більша в діаметрі, потім ще більша. На могилі стояв дерев'яний хрест, потім стояв чавунний хрест, потім був перший радянський пам'ятник бюст. А з 1939 року на могилі зараз цей монумент. І от могила в такому вигляді, двоярусна, закріплена кам'яними цими брилами. І ці могилі в такому вигляді і самому музею, який поряд з могилою побудований, вже було цього року виповнено 75 років 18 червня. Щодня на Тарасову гору приїздять сотні людей. Разом із групою з Житомира до Канева приїхали паломники із Тернополя, Івано-Франківська, Рівного, Закарпаття, Чернівців. Для місцевих мешканців відвідини Тарасової гори – це обов'язковий ритуал. Ми не тільки на могилі Шевченка тут буваємо, ми були в Моринцях, ми там їздили, обходили ці всі місця. Ну, завжди спілкуємося на тему Шевченка, ну, хто він таки був. Я кажу, щоб стати справжньою людиною і бути патріотом України, треба, всім відомо, треба читати Шевченка. Більше години учасники групи слухали екскурсію у Шевченківському музеї. Геніальні твори Тараса Шевченка, як малярського мистецтва, так і письменницького таланту, сповнені любові до батьківщини та свободи. Ми вже після викупу скріпацтва, відчувши повітря свободи, Тарас Шевченко в одному з листів до рідного брата Микити писав: «Живу, учусь, нікому не кланяюсь і нікого не боюсь, окрім Бога. Велике то щастя бути вільною людиною». До Шевченківського національного заповіднику завжди їхали люди. Але після Революції Гідності Тарасова гора перетворилась на місце паломництва мільйонів людей. А це свідчить, що українці прокинулись від сну байдужості, переконаний директор музею. У рік 200-річчя із дня народження Тараса Григоровича Шевченка Тарасова гора стала місцем паломництва українців. 9 березня тут на святкуванні було більше 10 тисяч людей. Після екскурсії голова благодійного фонду «Надія є» Надія Юшкевич подарувала музею декілька примірників тематичного календаря «Шевченко та діти», який створив фонд. Нічого подібного, дослівно, так сказали, вони ще не бачили. І щирості у тих віршах, які діти сьогодні читали, і в розумінні цих творів, вони теж дуже відзначили. Потім група відвідала Тарасову світлицю. Хата під стріхою, в якій майже 40 років мешкав доглядач могили Іван Ядловський, та яка стала першим народним музеєм Шевченка. Втомлені дорогою, але щасливі від того, що побачили та відчули, діти та дорослі єдині у переконанні, що це дійсно святі для України місця. Це дуже важливо
розвивати саме духовність і духовну зрілість дітей. Дуже важливо повертати їх і прищеплювати їм любов саме до рідної мови і до тих джерел, з яких ця мова і ким вона була викликана. Надія Юшкевич переконана, що поїздки до таких місць виховують у дітей любов та повагу до України та визначних українців. Поїздка на ці святі місця, шевченківські місця, це якби патріотичний потяг для кожної людини. Але ми маємо це виховувати у молодих людей, у діток, коли ми їм розказуємо, хто такий Кобзар, яку він творчість мав, писав. Дмитро Клименко, Сергій Кобилянський, спеціально для програми «Акценти». Поза сумнівом, Канів належить до числа тих визначних місць, що спроможні збагатити душу. А ось які події збагачували цього тижня наше життя – про це далі. Омріяний відпочинок зараз мають військові з 8-го армійського корпусу. Що непокоїть мужніх захисників та чи існує межа патріотизму? Маленька велика допомога. Замість квітів – кошти на лікування українського героя. Поза сумнівом, в області не залишилося жодного байдужого до долі Юрія Весельського. Голос заради порятунку. Відома оперна діва Олена Гребенюк своїм співом сприяла благодійності у Житомирі. Довге-предовге життя. Чи існують секрети подружнього життя? Міфи розвінчує подружня пара з Чуднівщини, які разом 65 років. Про домінування мудрості і любові поговоримо дещо згодом. А зараз про тему, яка продовжує бути болючою кожному свідомому українцю. Це ситуація на сході України. Перемир'я там залишається політичним, а в реаліях українським захисникам доводиться чи не щодня захищати українські землі від обстрілів та атак з боку сусіднього агресора. До Житомира у відпустку прибули військовослужбовці 8-го армійського корпусу. Військові довгий час перебували у районах виконання завдань в Херсонській та Запорізькій областях, а також у зоні проведення антитерористичної операції. Про особливі враження та емоції – Олена Кучмій. Додому повернулось понад 50 військовослужбовців 8-го ордена Червоного прапора армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України, які тривалий час виконували завдання щодо захисту суверенітету та цілісності нашої держави. Привіз військових до місця постійної дислокації командир корпусу генерал-лейтенант Петро Литвин. Рідні та близькі із хвилюванням чекали на своїх захисників. Деякі чоловіків не бачили ще з березня. Три місяці взагалі не бачили. З марта місяця. Зустрічі були короткими і дуже важко було розходитись, розставатися. Діти дуже скучають за ним, я скучала. Учасників антитерористичної операції 8-го армійського корпусу відзначили високими державними нагородами. Зокрема, присвоєння військових звань та пам'ятних знаків за військову доблесть. Відповідно до розпорядження голови облдержадміністрації Сергія Машковського, військовослужбовців нагородили почесними грамотами за сумлінне виконання службових обов'язків та зразкову дисципліну в зоні антитерористичної операції. Ми вам дякуємо за те, що ви такі є, за те, що ви повернулися. Заступник голови обласної ради Руслан Годований та заступник міського голови Олександр Бочковський також вручили військовим цінні подарунки і грамоти. Втім, самі захисники були трохи засмучені, адже прибули не в повному складі. Як страшний сон згадують ситуації, в яких були на межі смерті. Офіцери Іван Юрійович Гаврилюк особисто колони водив, щоб хлопцям доставити і боєприпаси, і там речове якесь майно, продовольство. От полковник Гаврилюк, який нагороду отримував, і майор Супрун водив колони по таким місцям, де я скажу, що не кожен там би навіть на якомусь іншому транспорті там одиночному проїхати, а він колони водив з боєприпасами. Тобто хлопці виконувались. Найважче, я скажу, знаєте, от по собі два рази я попав під обстріл, один раз просто отака ситуація була. 30-та бригада вийшла з Степановки після бою і зосередилась в районі там Сонцево. І вже сформувались колони, мали виходити зранку. Завдяки Петру Михайловичу він наказав виходити в ніч. Я прибув для того, щоб ці колони відправити.
І в районі 23-ї години район цей визначений колони покинули. Це близько було 500, десь близько 600 чоловік і чимала кількість техніки. Вони убули в населений пункт Мирне для відновлення боєздатності. Нас в районі залишилося 7 чоловік. Я начальник автомобільної служби 30-ї бригади, 3 солдата, артилеріста і 2 офіцера. От, і вночі цей район дуже плотно накрили градами з боку Росії. І вийшло так, що я залишився сам в бліндажі. І коли хлопці підійшли, ці солдати там достали. У них теж задача була, там техніки ще залишалося. І коли я чекав своїх друзів, сам був, от тоді тяжко, не чувствувалось. Хоча приїхали, незважаючи на те, що там обстріл продовжувався, приїхали мої товариші, мене забрали. Скільки днів військовослужбовці перебуватимуть в Житомирі, допоки невідомо. Втім, особовий склад управління 8-го армійського корпусу буде продовжувати сумлінно та віддано виконувати поставлені бойові завдання. Олена Кучмій, Олександр Трачук, спеціально для програми «Акценти». До українських героїв і далі привернута особлива увага. І вже тепер можна стверджувати, в області усі біди та негаразди, що пов'язані з реабілітацією та лікуванням воїнів, стають спільними. От, приміром, історія Юрія Весельського. Хлопця, котрий в героїчному бою втратив ногу. За його здоров'я нині ведуть боротьбу італійські лікарі. А ось тут, у Житомирі, громада продовжує перейматися та підтримувати мужнього хлопця. Не залишаються осторонь навіть малята. Красива історія від Оксани Ковальчук. Юрій Весельський з дитинства мріяв стати десантником. Найгоріше, ймовірно, вплинуло те, що батько є військовим і два рази перебував у складі миротворчих сил у гарячих точках світу. Тож рік тому Юрко підписав контракт і теж пішов служити туди ж, куди й тато, у 95-ту окрему аеромобільну бригаду. Його зарахували на посаду водія механіка БТР. 7 квітня на своє 20-річчя Юрій Весельський вже був на сході країни і брав участь в антитерористичній операції. Важкі наслідки принесли йому та його родині події 22 червня у селищі Долина між Ізюмом і Слов'янськом. Коли вони чекали транспорт, щоб конвоювати танк, на них було скоєно напад з метою відбиття цього танка. Юра їхав у колоні першому БТР. Весь удар прийняв на себе. Зразу відірвало праву ногу, пошкоджена ліва нога. У нас розірваний нерв, був перелом з багаточисельними уламками малої гомілкової кістки і повністю вирвані м'язи з гомілки. Незважаючи на складне поранення, Юрій Весельський не лише відвів бойову машину з лінії вогню, а й врятував життя свого екіпажу. За це отримав особисто від президента орден «За мужність» 3-го ступеню, від спілки афганців орден «Слава і честь» та від вищого військового командування медаль за взірцеву військову службу. Зараз Юрій Весельський перебуває на лікуванні в італійській клініці Катінаре, про що подбали небайдужі волонтери української діаспори. Нині дуже важливо зберегти і максимально відновити ліву ногу. Лише тоді можна буде дбати про протезування правої. Дячні вже всім тим людям, які небайдужі, відгукнулися на нашу біду. Вся Житомирщина, тільки Житомир збирають кошти, збирали і збирають кошти для того, щоб допомогти Юрі, для того, щоб він міг виконати свою обіцянку, яку він мені сказав, коли я його перше побачила, він сказав, що мам, не плач, я буду бігати. Надіємося на Бога і на те, що все-таки він стане на ноги, тому що його ще все життя поперед. Тато підтримує сина в Італії, тому що мама за станом здоров'я після перенесеної операції на серці не змогла летіти. Разом із нею на Юрка вдома з надією на швидке одужання чекають його братик і сестричка. Я дуже хочу, щоб мій брат Юра виздоровів, і я хочу, щоб війна на сході закінчилася. Я хочу, щоб Юра став на ноги і щоб приїхав додому. Сподівається, що і їх внесок та їхні молитви допоможуть Юрію Весельському встати на ноги і колектив Житомирського навчально-виховного комплексу номер 65. Його представниця Наталія Захарчук
передала кошти мамі Юрка, своїй колезі, яка працює вихователем у дитсадку номер 44. І ось саме ці кошти, ми сподіваємось, хоча б трішечки підтримують сім'ю Юри. І не тільки наші кошти, а наші молитви, наші сподівання, наша віра поставлять цього молодого хлопця на ноги, відбудеться якесь чудо. Тож такі акти милосердя, можливо, спонукають і інших робити добрі справи. Оксана Ковальчук, Максим Возний, спеціально для програми «Акценти». А далі про те, що життя спроможна врятувати не лише краса, а й мистецтво. Високе і чисте мистецтво. У Житомирі побувала відома оперна співачка Олена Гребенюк. І в Україні, і за кордоном шанувальники високого оперного співу добре знають це ім'я. Адже ця артистка має саме ті особливі тембри та відтінки голосу, що допомагають стати особливою. Не кожна оперна співачка може похвалитися славою, як у поп-зірки. І чи не кожну оперну співачку знають обличчя глядачі музичних каналів та дивляться її кліпи? Олена Гребенюк – дивовижний приклад поєднання високого оперного мистецтва та загальної масової популярності. Свого часу вона отримала гран-прі на міжнародному конкурсі «Євровідео». І тепер барвистий голос красивої артистки варто почути. Чому ж співачка приїжджала у Житомир та яку місію виконувала? Про це все Таміла Нестерук. Українська народна пісня здавна була не лише розрадою та окрасою життя, але й символом боротьби національної культури. Особливо у виконанні володарки ліричного сопрано Олени Гребенюк. Співачка приїздить до Житомира з благодійними концертами не вперше. Цього разу приїхала на запрошення дитячої громадської організації «Все робимо самі». Раніше Олена допомагала збирати кошти на лікування координатору благодійних програм цієї організації Богдану Купчинському. Трохи згодом виступала із концертом на підтримку Андрія Хробуста. Олена Гребенюк зазначила, що допомагати людям – це покликання, а особливо приємно це робити піснею. В жизни это мое пение, а все остальное это уже к нему прилагается. И если благотворительность есть кусочек того, что я могу подарить людям радость, то это благотворительность. Если благотворительность, то от моего пения кому-то станет легче, но мне при этом не заплатят, в этом ничего страшного нет, это благотворительность. Если кто-то сможет покормить ребенка, это хорошо. Если кто-то сможет выздороветь, это просто замечательно. Недавно вот мы пели, несколько дней назад, одевали детский дом. Благомай фонд. Мой фонд делает много акций. Мы сейчас будем ехать помогать детям в музыкальных школах. Это моя работа. Наталія Павлівна Клепішевська прийшла на концерт з онукою Марією. Жінка зазначила, що є великою прихильницею таланту співачки, адже сама навчає у садочку діток і співати, і танцювати. Окрім того, кошти, які вони заплатили за квиток, підуть на добру справу – підтримку поранених бійців. По-перше, це ціль цього концерту. Хотіли б допомогти нашим бійцям. Так що, ну, а концерт, звичайно, теж, бо ми всі музиканти, ми теж хочемо послухати. Я теж хочу взяти участь, я підтримую Україну. Я малювала воїнів і написала їм підтримки, і написала лист своєму хрещеному, щоб він скоріше повертався з перемогою. Наталя Назарова – житомирянка, а подруги Марія та Ольга приїхали із Малина взяти участь у благодійній акції та послухати Олену Гребенюк. Жінки зазначають, що у такий складний час не можуть залишатися осторонь, коли в країні війна. Але впевнені, що саме добро, краса і музика врятують цей світ. Я особисто вже втретє на такому концерті. Я знаю, яку вона велику справу робить для житомирян. І я, ну, можна сказати, стала вже її прихильницею, фанаткою. Це дійсно я отримую, крім того, що я розумію, що я допомагаю якимсь чином на цього хлопця, якому ми збираємо на протез. Я ще отримую моральне задоволення від того, що Олена Гребенюк дарує такі емоції мені. У такий час ми потрібні бути разом усім. І оця благодійність нас повинна об'єднувати.
Кошти, зібрані від продажу квитків, а це майже 7 тисяч гривень, передадуть у місцевий шпиталь, зазначив координатор благодійних програм дитячої громадської організації «Все робимо самі» Богдан Купчинський. Я хочу подякувати сьогодні і педуніверситету за те, що вони взяли активну участь у нашому заході. І 7-му школу, і 69-й садочок. І ну, багато-багато у вас сьогодні і агроакадемія, великі молодці за те, що активно взялися за підтримку цього заходу. Ну, не можу просто згадати, скільки сьогодні людей брало активну участь, але ну, давайте поаплодуємо кожному. І самі себе. Разом із Оленою Грибанюк свою вокальну майстерність дарував глядачам і Георгій Нечаєв. Підтримали уже відомих артистів дитячі танцювальні колективи міста Житомира. Своїми посмішками і талантом вселяючи віру в людей про те, що все буде добре. Сабіна Нестерук, Сергій Кобилянський, спеціально для програми «Акценти». І наостанок, фактично урок психології разом із життєвими цінностями. Бо як зберегти сім'ю на довгі роки, безпосередньо можуть сказати подружні пари зі стажем. 67 років разом у шлюбі живе подружжя Палі з села Краснопіль, що на Чуднівщині. Історія стосунків двох людей за тривалістю перевершує середньостатистичний вік українця. За 67 років виросло кілька молодих поколінь, змінювалася політична влада, кордони, значно просунувся технічний прогрес, а ці люди живуть, як і раніше, разом. У тому ж подвір'ї і садку обробляють той же город, ходять до тієї ж криниці. Неймовірна історія від Катерини Білошицької. Скільки років разом, вони навіть не одразу скажуть. Сімейний стаж вираховують, згадуючи, коли побралися. Та й побралися досить умовно. Ця пара не ставала на весільний рушник, не отримувала благословення батьків, їм не кричали гірко. Гірким було саме життя. Обоє осиротіли за роки Голодомору та війни. Обоє наодинці боролися за життя. Він прийшов з армії, я його не знала. Він до в сусідах жив. Ходила на роботу, та й у мене нога боліла. Щось нозі зробилось, якийсь нарив був чи що. Як я сижу в хаті, який заходить. А я його і не знала, що він за їден і звідки він. Побалакали раз, другий раз він прийшов, третій раз. Та він каже, ну давай будемо женитися. А яке тоді женіння було? Я кажу, я знаю. Ну то він хитріший, він старіший був, а я дурніша була. Ну, то він каже, що поженимося, ось будемо робити, та й щось буде, та й будемо так жити. То так ми й поженилися. Раз понравилося, а по-другий раз, що в неї не було ні тещі, ні теща. Вона одинока, і я одинокий. От тут основна причина. Я боявся тещі і теща. А тоді що, весілля було чи що було? Ми не розписані були. Розписалися, як йшли на пенсію. І стільки прожили. Подружжя має сина та онуків. Це й називають найбільшим багатством. А ще невелику пасіку, яку досі самостійно доглядає 94-річний чоловік. На думку Василя Саміловича, саме продукти бджільництва допомогли поліпшити здоров'я після тяжкого воєнного поранення. А ще виключне вегетаріанство. Сільський чоловік переконаний, що м'ясна і жирна їжа вкорочує віку. Про сімейні тонкощі стосунків не розповідають, навіть не зізнаються в ласкавих звертаннях одне до одного. А яка там любов була, горе моє, з тою любов'ю. Він ходив на варту, сторожував, бо каліка був, не міг робити. А я в тій ланці, така любов була в нас. Ну, в мене жінка хороша, я на юна бігала. Моя добра була, він що хотів, те робив, скільки він цих журналів перечитав, скільки він цього всього перечитав. Ну, вона хороша була, вона, в общем, да. Я ж кажу, дурна, що прийняла, коли кривого. Я дурна таке, що прийняла. 67 років – повчальний приклад подружнього довголіття, особливо з огляду на статистику розлучень в Україні. Секрету зі свого досвіду палії не роблять і залюбки радять молодим.
Трохи сварились, трохи мирились. Знаєте, всякого було в житті. Це стільки років прожити, що так одно другого слухали, біда заставляла. Зараз розкіш людям, бачите, молоді, вони гора не знали. А я гора великого дуже зазнала, то ми так і жили. Треба підбирати родину, з якої йти родини, і з такої родини підбирати жінку, чи жінці підбирати жініха тож. У вирі побутових буднів дуже важливо зберегти найцінніше і найдорожче – це почуття. Бережіть їх. Такою є крапка в інформаційних акцентах цього тижня. За тиждень про нові факти та події у цій студії розповість Дмитро Клименко. А я дякую, що ви з нашим каналом. До побачення!